Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Волонтери благодійного фонду «Пам'ять і любов» сьогодні відправлять з Тернополя їжу та одяг на схід України. Про це розповів директор цього фонду Андрій Савчук. За його словами, речі збирали в трьох громадських організаціях: «Я волонтер», обласна спілка ветеранів Афганістану та «Бункер С». Що зібрали, бачила наша знімальна група. Це авто волонтерів. Вони приїхали до учасника громадського об'єднання «Я волонтер» Володимира Мосейка. Він передає 8 ящиків з продуктами. Передаємо домашні смаколики, варення, домашні салати, тушонки. Так само отримали ми передачу від небайдужих наших журналістів зі Суспільного. І цукерочки, і кава, і пирожено, і нутелла. Масло. То, що наші хлопці дуже люблять. Заступник голови обласної спілки ветеранів Афганістану Василь Когут передає одяг. 11 мішків для дітей на передову. Це одяг для дитячих інтернатів, будинків, тому що ми розуміємо, що там йде війна. І тому необхідно, є потреба в тому, щоб тим дітям якось показати, що тут на Заході, і в принципі, сама Україна думає про них, дбає. Тарас Бурак, Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Також учасники благодійного фонду «Пам'ять і любов» відправлять на схід 22 відра вареників. Їх зліпили 20 волонтерів тернопільської громадської організації «Бункер С». Про це повідомила волонтерка Анна Руда. Дванадцять обідів та продуктових наборів розвезли підопічним працівники обласного відділення благодійного фонду «Карітас». Соціальна програма працює більш ніж півроку. Пенсіонерам, які не можуть самостійно пересуватися, продукти доставили 600-й раз. Це харчоблок у благодійному фонді «Карітас». Кухарі Любов Войтович та Галина Папура готують обіди для 12 підопічних. Це страви для одиноких людей, які не можуть пересуватися самостійно. Сьогодні на обід ми приготовили борщ, також для наших бабулю ми приготовили плов, салат і яєчню. Окрім гарячих обідів, для стареньких зібрали продуктові набори. Тут ходить крупа гречана, горох, чай, печиво і такий суп гороховий. Ці продуктові набори ми складаємо з продуктів, які жертвують небайдужі тернополяни. Отець Роман Загородний розповідає, розвозити гарячі обіди та продуктові набори підопічним почали у квітні минулого року. Ми взяли кілька чоловік і спробували раз у тиждень, в понеділок, саме на початку тижня, тим кільком самотнім, одиноким, стареньким людям привезти гарячий обід. Це є перше, друге, відповідно, ще може якісь і часом смаколики бували. Потім ми кількість людей вже збільшили. І на сьогоднішній день вже є 12 людей, хоча на це перше півріччя ми плануємо додати ще трьох, щоб принаймні до червня місяця цього року вже було 15 людей обслуговувалося. До кінця року плануємо добрати ще 5. Тернополянці Соломії Венгер майже 93 роки. Через хворобу жінка не може самостійно пересуватися. Опікується старенькою соціальна працівниця Ганна Глеза. Сьогодні принесла їй продукти і гарячий обід. Як в ресторані, так файно, смачно, все дуже файно, свіже, файно. Він таке вже дуже добре. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.